О, это как, да? Слышно. Δεν μπορούσε να κάνω γρήγορα τα έργα. Ми почали наші переговори в форматі тет-а-тет в моєму кабінеті в Міністерстві закордонних справ, але ці переговори були перервані повітряною тривогою, і ми були змушені спуститися сюди в укриття. Дякував Греції за вже надану безпекову та гуманітарну допомогу, підтримку в ухваленні рішень Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй. We condemned the Russian invasion of Ukraine, and we do not recognize the illegal annexation of Ukraine's regions. And people in the Ukrainian society fighting for their freedom.